Ведмеді дуже полюбляють мед. Особливо, якщо бджоли не дуже звертають на них увагу. Або взагалі полетіли по своїм ділам. Але як бджоли повертаються, ці пухнасті ласуни біжать від вуликів зі всіх ніг. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо намагатись збирати якнайбільше меду у свої бідончики у грі «Медова пригода» від Гікача. Так-так, Гікач почав видавати не тільки іноземні локалізації, а й власні розробки. І ось першою з них стала ця карткова гра за авторством Костянтина Ткаченко, де від 2 до 6 гравців будуть майже наосліп намагатись зібрати перед собою 4 найцінніші карти меду, або завдяки обміну цих карт на нові із колоди, або за розіграш властивостей узятих карт. Тож, давайте поближче подивимося, як тут все відбувається. Проте, також хочу сповістити вам, що у цьому відео ви зможете дізнатися, як абсолютно безкоштовно отримати собі примірник гри «Медова пригода». Але це буде наприкінці відео. А зараз вже час починати. Поїхали! Тож, на початку гри у кожного гравця буде сформований бідончик, який складатиметься із 4 карт до лілиць, дві з яких ви можете подивитись. А на центрі стола викладаються 4 вулики, на яких розміщуються позосталі карти з колоди. До речі, усі карти в колоді в нас поділяються на 2 типи – карти «Ді» 6 видів і карти «Меду», на яких зазначається певна кількість очок і які потрібно збирати гравцям, викладаючи їх до своїх бідонів. Тож, у свій хід гравець повинен обрати будь-який із вуликів і взяти з нього одну карту, а після цього вирішити, чи він просто скидає цю карту, чи, можливо, він хоче її поміняти на одну із тих, що лежить перед ним, а після цього вже скинути цю карту, або він може узяти карту дії. І тоді він може розіграти цю карту і активувати її властивість. Наприклад, карта «Обмін» дає нам змогу обмінятися однією своєю картою на будь-яку карту противника. Проте під час цього обміну ми не можемо дивитися, що за карти ми обміняли. Або карта «Бінокль», яка дає змогу подивитися будь-які дві карти, які є у бідончиках будь-яких гравців. Наприклад, ми можемо подивитися, на що ми зараз поміняли, і відповідно одну із карт суперника. Карта «Цікава знахідка» дає нам змогу поміняти верхню карту у стосі скиду на будь-яку карту у бідончику будь-якого гравця. Наприклад, зараз ми візьмемо ось цю карту і поміняємо її на ось цю карту, виклавши її до лілиць до бідончика гравця. Або ось така карта «Танок бджілок» змушує усіх гравців помінятися двома картами із сусідом ліворуч. Тобто наразі ми міняємося двома картами із ось цим гравцем і викладаємо їх на відповідні місця. Властивість карти «Парасолька» дає змогу викласти цю карту зверху будь-якої карти у вашому бідончику і тим самим захистити її від обміну на будь-яку карту. Проте ви самі не зможете скинути цю карту, щоб обміняти на нову. А ось карта «Магічне дзеркало» не дає ніяких ефектів під час гри, проте наприкінці партії вона зможе вам скопіювати кількість переможних очок у будь-якої карти, яка буде суміжна по горизонталі із цією картою, якщо, звісно, це буде в нас карта меду. І в цілому, після того, як гравець узяв карту і вирішив, що з нею робити, хід переходить наступному гравцю і так далі триває, поки один зі стосів карт на вуликах не скінчиться. Тоді гравці дограють раунд і рахують переможні очки. Ви просто перевертаєте усі свої карти і рахуєте кількість очок, які зазначені на ось цих картах меду. Звісно, що карти дій не дають ніяких бонусів, крім карти «Магічне дзеркало», яка, як я вже казав, копіює кількість переможних очок із карти меду, яка знаходиться ліворуч або праворуч від цієї карти. І відповідно, після підрахунку, той гравець, хто матиме більше очок, і стає переможцем. Так, видно, що для першої своєї гри Гікач вибрав саме сімейну гру, в якій за просто неймовірні, як на мій смак, ілюстрації відповідала Анна Горкова. І от зовнішньо прям неймовірно супер. Гра дуже класно виглядає. Круто пророблені арти.
Щодо механік, то тут ми в цілому отримуємо зрозумілу гру з ідеєю меморі, що вам потрібно, міняючи ці карти в себе у бідончику, знати, де що знаходиться, щоб викидувати менш вигідні карти, замінюючи на нові. Ну і, звісно, карти дій, які більше потрібні саме для того, щоб привнести трішки хаосу і непередбачуваності в ігровий процес. Це ми змінами карт по колу, чи обміном карт один з одним, і через це у гри є динаміка і залученість гравців. Бо ти ж в цілому можеш подивитись там спершу дві карти противника біноклем, потім у наступний хід зіграти обмін і поміняти з ним своєю картою. Чи зіграти, наприклад, цікаву знахідку і прибрати у противника його карту, замінивши на верхню зі скиду. І через це в цілому гра, так би мовити, приємна. Якщо є такі критерії опису. Приємна і в візуальному плані, і нескладна в плані геймплею. Тож в неї гарно грати з дітьми або у сімейному колі. І вона, до речі, не дуже залежить від кількості гравців у партії. Проте, граючи в модову пригоду, треба враховувати той факт, що тут ви можете трішки, ну, так би мовити, пакостити один одному, забираючи гарні карти, якщо ви знаєте, де вони лежать. В нас, наприклад, мала завжди ображається на будь-який обмін, бо вважає, що ти забираєш в неї щось краще, ніж віддаєш. Хоча ти спеціально робиш його в кращий для неї бік. Ну що ж, в цілому, це все, що я хотів сказати про гру «Медова пригода». Тому зараз розповім, як саме ви зможете прийняти участь у розіграші примірника цієї гри. Для цього вам потрібно зробити те, що ви і завжди робите і так. Тобто, бути підписаним на канал і залишити будь-який коментар під цим відео. І через тиждень ми випадковим чином її визначимо переможця. Що ж, і на цьому все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, так і якщо ви хочете виграти цей примірник. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!